драбину, з якої виходжу, і який подарував мені католицьких батьків і чотирьох сестер і брата, і це найбільший мій скарб. Так, до справи, якщо йдеться про цей рік сім'ї, було дуже багато різних пропозицій, які збирали ми теж від душпастерів, що зробити, що запропонувати, і якби затрималась на таких чотирьох пропозиціях. Перша – це перегринація ікони, так, з можливістю дійти до кожної сім'ї. І тут хочу звернути увагу і заохотити нас всіх до того, щоб дійсно ця ікона Святої Родини стала близькою для нас особисто, бо теж походимо з родин і знаю, що маємо різні історії наших теж сімей, з яких виходимо, чи братів, сестер. Але те, щоб подивитися на цю ікону, на ту святу родину, як родину, яка хоче дійти до кожної оселі, до кожного хліва. Якось так мені близька ця ікона, що Ісус приходить в таких умовах, де по-людськи ніхто туди не загляне. І коли не раз ходила під час коляди священником по селах, по коляді, то дуже часто священник питав, а хто там живе в цій хаті? А бабки казали, а там такий алкоголік, а там така там сім'я, туди не треба йти, у них там не прибрано чи щось там. А от той сказав, о, добре, вас не туди йдемо. І для мене це був такий досвід, що ми входили в ту сім'ю, а там були люди, де були дійсно умови дуже важкі, але вони плакали, бо до них зайшов священник, до них, коли їх все минали. І думаю, що такий виклик тої святої родини, щоб ми дійшли в такі місця, де нормально, може, з колядою не ходимо. Знаєте, дуже хорошими апостолами є самі люди. Вибрати таких декілька з парафії і сказати, щоб вони вам підказали, куди занести, щоб вони занесли цю ікону. Ми запланували, щоб ікона була 24 години в сім'ї. В підручнику, який буде теж запропонований і можна буде його придбати, який буде товаришувати цій іконі. Є така програма, що зробити, як зайнятися, які молитви, про що почитати. І є такий шанс, що протягом тих 24 годин та ікона там лишиться сама в цій сім'ї і хтось буде мати шанс якось відкритися на цей дар зустрічі з Ісусом. Але також можуть бути такі ситуації, що хтось не може настільки прийняти, бо різно, по-різному. І також треба туди зайти на годину, на дві, дати цю радість цим людям, щоб свята родина зайшла також до кожного хліва нашої парафії, до кожної стоянки. Також такою важливою подією це буде Всеукраїнський конгрес сім'ї у вересні у Вінниці. Він розпочнеться в Шаргороді в п'ятницю і буде поєднаний з такою темою примирення. Там є така хресна дорога, і це буде теж так поєднане з тим стражданням і даром прощення, який приносить Ісус, якого теж дуже потребуємо. І запрошуємо, щоб докласти всіх зусиль, щоб допомогти родинам приїхати на цей конгрес. Тому що, особливо в малих парафіях, є багато людей, які думають, що вони самі. І такі зустрічі, так як для мене були Всесвітні дні молоді, це було щось, що мені давало віру, запал. Є стільки молоді, яка вірить, яка вибирає такі цінності, як я, хоч мені в моєму середовищі так важко нараз з цими цінностями жити і їх захищати. І так само ці родини, коли вони зустрічаються з іншими родинами, вони отримують нові сили, нові крила. Тому теж запрошую, щоб прикласти всіх зусиль. Також дуже заохочую, щоб кожен почувся відповідальний за те, щоб допомогти родині, також сестрам. Одна сестра мені сказала, коли ми так розмовляли, я кажу, сестро, до вас приходять різні люди з різними проблемами, і ви можете принаймні дати їм якусь інформацію про сім'ю. В цьому році родини, думаю, буде такої більше. Чи сестра, яка працює в закристі, чи власне з дітьми, щоб дійти до їхніх батьків. Кожен з нас може щось внести. Теж ця молитва, жертва, вона є дуже-дуже цінна.
Цей посібник душпастирсько-катехетичний має також 20 катехез, які готували різні особи, і священики, і миряни, які також можна використати. Така є пропозиція, щоб їх використати в парафії чи в деканаті на тих зустрічах сімей, які назвали «Дні сім'ї». Це може бути декілька раз в рік, можна в парафії раз в місяць якусь неділю призначити, і після неділі, щоб хтось чи цю тему, чи когось, власне, так як отець говорив, запросити теж. Маєте спеціалістів, тут переді мною отець сидить, який дуже гарно висвітлює тему родин з проблемою алкоголізму, як їм допомогти. І, направді, проблема алкоголізму – це одна з перших проблем наших сімей, і вони в тупіку дуже часто, ми навіть в тупіку, не знаємо, як їм правильно допомогти, а можна допомогти. Знаєте, для мене таким словом, слово Божого є «Народ мій гине від незнання». Дуже часто зустрічаю цю ситуацію, що гине ця сім'я, ця особа тільки тому, що не знає. Ніхто їй цього не сказав, як рятувати це подружжя, як рятувати сім'ю, себе. І це теж є наше покликання. Також заохочую, щоб підносити такі теми, які сьогодні є такими новими темами, як статеве виховання, як також ці проблеми, які пов'язані з гомосексуалізмом, різні залежності нові. Це притягує людей. Вони бояться про це, може так особисто говорити, але коли чують цю тему, то йдуть, тому що ці проблеми вже з'являються в родинах, приходять вже батьки. Я спеціалізуюся в темі статевого виховання і часто веду такі семінари. І вони приходять нараз зі сльозами, вони не мають десь з цим поділитися і не знають, що робити. Гине народ від незнання, а можемо донести їм основу. І Ісус хоче їх також рятувати, їм допомагати, щоб не боятися, що цей виклик є. Дивіться, ця гендерна ідеологія по школах, в університетах роблять тренінги, вчать психологів, як працювати з людьми, щоб вони вміли прийняти людей з іншою орієнтацією. Вони не бояться. А ми нараз в церкві боїмося, бо когось розбудемо чиюсь цікавість. Так само батьки. Ну, ми не говоримо про це, бо дитини цікавість розбудемо. Кажу, ви не боїтеся, що ваша дитина вже цікавість має давно розбуджено, бо вона має 24 години на добу інтернет в телефоні і друзів, і вона вже має цю інформацію, але немає тої інформації, яка їй необхідна, щоб вона не змарнувала свого життя. Тому теж заохочую до цього. В цьому підручнику теж старалися ми зібрати з всіх дієцезій інформації, власне, порадні, різних спеціалістів, які можуть допомогти, до яких можна звертатися і також їх запрошувати. Ще таким даром будуть для нас відпусти, які можна буде отримати через виконання певних умов, таких загальних, але теж молитви на розарі в інтенції родини, жертвування терпіння. Це дуже добре, коли до хворих, коли підете, щоб їм сказати, можеш рятувати сім'ю. Так як ці старші люди, вони нараз відчувають себе такими непотрібними в цих сім'ях. Але коли ти їй скажеш, що твоя молитва, твоя присутність, твоє терпіння рятує якусь конкретну сім'ю, конкретне подружжя, ці люди віднаходять сенс, щоб це терпіти, щоб це страждання якось переносити в спокій. Я, коли писала свій докторат, робила дослідження на Україні на тему статевого виховання і позиції батьків. І одне з моїх питань, яке я поставила, хто має ваших дітей впровадити в цей світ, допомогти прийняти себе, відкрити своє покликання як чоловіка, жінки. І що виявляється, що як і віруючі батьки, так і невіруючі, бо мала такий поділ, на першому місці вибрали, що це завдання церкви. Не психолога, не школи, а що це завдання церкви. Вони нам довіряють, що ми допоможемо в цьому. Вони самі навіть себе не ставлять, що це вони їхнє перше завдання, хоча це їхнє завдання. І як хтось приходить і каже мені, що я вам приведу мою дитину поговорити з нею, я кажу, ні, можете ви прийти. Я з батьками працюю, а батьки мають працювати з дітьми. Але той факт, що батьки очікують, що це церква поможе їм в вихованні дітей до сім'ї, так, до сімейного життя, теж і до богопосвяченого життя, бо там ми теж лишаємося жінками і чоловіками.
То так коротко, так на ще спільнота Сихар, можливо, вже десь чули. Спільнота, яка допомагає подружжям в кризі, яка відновлює таке, насвітлює правду про те, чим є таїнство подружжя. Девіз: кожне сакраментальне подружжя Бог може врятувати. Кожне. Навіть таке по-людськи, яке здається, це неможливо, бо він пішов до другої, там вже має зв'язок, там вже є діти. Перед Богом вони одне, кожен з них має шанс навернутися. Вистачить, що одне з подружжя відкриється на Ісуса Христа, отримає Його ласку, буде з ним співпрацювати, може таке подружжя відродитися, Бог може зцілити. Запрошуйте цю спільноту зараз в нашій дієцезі, вже маємо дві таких спільноти, утворилися в двох парафій. Люди дуже страждають, але Бог на цей час теж дає спосіб, як їм допомогти. Дуже дякую архієпископу і вам всім. Слава Ісусу Христу!